Школа молодого вчителя Полтавщини запрацювала на початку року. Нині її слухачами є 34 педагога, які тільки-но розпочали свою трудову діяльність. Проект розрахований на 2 роки і покликаний розкрити інноваційний потенціал учителів-початківців. Одна із тих, хто проходить тут навчання – Ганна Князєва із Карлівського району. Цього разу разом з іншими Ганна опановує таку модель організації навчання як інфоурок. Я працюю у сільській школі, яка є дуже малокомплектною. Це в нас навчається всього 50 учнів і 10 вчителів колективу. Тому надзвичайно важко обмінюватися досвідом. І дуже добре, що виділяється хоч один день якийсь, що ми готуємо такі уроки, тому що там програма насичена і ми не встигаємо займатися своїм самовдосконаленням. Застосування сучасних технічних можливостей дозволяє надовго втримувати увагу учнів, а ще полегшує роботу вчителям. Працювати з комп'ютером та використовувати можливості інтернету якраз і навчають молодих педагогів у школі. Вчитель, який досить давно працює, і сучасний вчитель, це потрібні до них різні вимоги. Сучасний вчитель повинен володіти насамперед комп'ютером дуже-дуже на високому рівні. Школа молодого вчителя має свій сайт. Він є основою для спілкування випускників педагогічних вишів, які працюють за спеціальністю і хочуть розвиватися. Така форма роботи, вона спонукає до розвитку інноваційного потенціалу молодих педагогів. Не чекати, коли тобі буде 50 років і тобі дадуть вищу категорію, а ти покажи себе, заяви про себе, не бійся, люби себе. Вчителі, які стали учасниками проєкту – це нова зміна старшому поколінню педагогів. І хоч досвіду у них ще бракує, але бажання самовдосконалюватись цим спеціалістам не позичати.